вас протягом тижня, що минув, криворізці жили і працювали для того, аби стабілізувати ситуацію в місті, вчилися бути сильнішими і не забували про звичайні людські радості. Основні події останніх 7 днів у зведеному випуску програми «Місто тиждень» в студії Марина Путь. Смутком і світлою пам'яттю позначені 3 дні на цьому тижні. У понеділок у Кривому Розі попрощалися із земляком Євгеном Кінзерою. Боєць 17-ї окремої танкової бригади до свого 36-го дня народження не дожив 4 дні. В одному з боїв у Попасні його було тяжко поранено. Попри всі зусилля харківських медиків, 17 лютого серце Євгена зупинилося. Родичі і земляки провели героя в останню путь 23 лютого. Цієї п'ятниці в місті свій вічний спокій на рідній землі знайшов боєць 40-го батальйону Іван Джадан. Він загинув в Іловайському пеклі 29 серпня, і лише через півроку солдат повернувся додому навіки. Криворіжці провели Івана Джадана в останню путь 27 лютого. А 1 березня в місті вшановують пам'ять Олексія Селищева. У свої 22 молодший сержант командував танком у 17-й окремій танковій бригаді. За півроку на фронті Олексій здобув повагу товаришів і довів вірність присязі. 3 лютого хоробрий танкіст загинув. Прощаються з героєм у неділю о півдні по вулиці Черкасова, 28. Про пам'ять, що житиме у серцях земляків вічно, сповістив поминальний дзвін на Георгіївській дзвіниці. Посмертно захисники України Євген Кінзера, Іван Джадан та Олексій Селищев відзначені нагородою за заслуги перед містом. У середу 25 лютого були відкриті меморіальні дошки Миколі Сипченку та Володимиру Тітенку. Пам'ять про загиблих під час бойових дій на сході країни земляків тернівчани закарбували у граніті і у своїх серцях. Для цих чоловіків слова гімну України стали реальністю, адже вони поклали душу і тіло за свободу вітчизни. Їхня мужність та патріотизм увічнені меморіальними дошками на будівлі індустріального технікуму, в якому навчались герої. 25 лютого тернівчани вшановували своїх земляків Миколу Сипченка та Володимира Тітенка. Вони займалися в цих же ж аудиторіях, були у них свої злети, падіння, займалися спортом, зі спогадів викладачів, класних керівників і родичів. Це були дуже відповідальні, непроблемні, як ми говоримо, да, студенти. Дуже добрі, доброзичливі. Микола Сипченко пішов до армії добровольцем, не сказавши про це рідним. Лише через місяць служби повідомив, що перебуває у зоні АТО. Загинув чоловік 28 серпня у засідці поблизу Дебальцевого. У пам'яті рідних він назавжди лишився добрим другом і порадником. Как и все дети, что блатной, добрый, отзывчивый. Он всегда меня удивлял, да. Он всегда такой был ласковый. Вот. Мы с ним всегда могли поссориться и помириться, ну как брат. Володимир Тітенко прийшов строкову службу в армії, тому без вагань пішов виконувати військовий обов'язок у зоні конфлікту. Життя бійця обірвалось 29 серпня в Іловайську. Близькі мають лише світлі спогади про Володимира. Он был мне не только папой, он был и братом, и другом, и помощником, и наставником, и всем просто для меня был. Никогда не отказывал в помощи, всегда мне помогал, всегда меня поддерживал. Близькі загиблих, студенти та викладачі технікуму не стримували сліз, адже загибель таких мужніх людей – невимовна втрата і для рідних, і для земляків. Пам'ять усіх, хто поклав життя у бою за цілісність України, присутні вшанували хвилиною мовчання. До меморіальних дошок Миколі Сипченку та Володимиру Тітенку лягли квіти. Вшануванням пам'яті загиблих земляків та нагородженням воїнів-захисників розпочалося 25 лютого пленарне засідання 57-ї сесії міськради. На відміну від двох попередніх, засідання проходило в сесійному залі. Які питання обговорювали, які рішення приймали депутати – дивіться далі. Розпочалося пленарне засідання сесії міськради хвилиною мовчання. Депутати вшанували пам'ять криворізців, які загинули останніми тижнями в антитерористичній операції на сході країни. Це Олексій Вакуленко, Вадим Рубцов, Юрій Козлов, Дмитро Сухомлин та Євген Кінзера. За мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі й народу України міський голова вручив нагороди військовослужбовцям 21-ї окремої бригади Центрального оперативно-територіального об'єднання Нацгвардії України.
Нагрудний знак за заслуги перед містом 3-го ступеня отримав заступник командира бригади Сергій Власов. Грамоти вручені ще 15 солдатам та офіцерам. Це старший солдат Олексій Барковський, старший лейтенант Григорій Власов, старший солдат Ігор Доценко, майор Андріан Лавранюк, старший солдат Павло Мілян, підполковник Сергій Плотніков, майор Євген Топаль, майор Олександр Тузін, сержант Максим Чекальський, капітан Сергій Варфоломійчук, старший лейтенант Володимир Денисенко, підполковник Богдан Мазур, лейтенант Роман Попов, старший солдат Артем Прокопюк, прапорщик Олег Ткаченко. Хотілося б сказати вам велике спасибо і низько поклонитися від всього личного составу Національної гвардії за ту допомогу, за те, що ви оказуєте нам там при виконанні служебно-бойових завдань в зоні АТО. Хотілося б поблагодарити учителів, які організували дітей, які плетуть нам маскировочні сети. Це кращий оберіг для солдата. Хотілося б поблагодарити всіх тих, яких, Юрій Григорійович, ви відправляєте туди, к нам, на позиції, в окопи, які передають ті необхідні речі, ізделія, для того, щоб легше було воювати. Дорогі депутати, дорогі друзі, часть відбивають в зону АТО. Давайте пожелаємо їм, щоб вони всі повернулись, були щасливі, здорові. Юрій Вілкул вручив посвідчення та значки новим депутатам міськради – Олегу Жицькому, Вікторії Князєвій та Валерію Приходченку. Питання черги денної сесії стосувалося внесення змін до показників міського бюджету, виконання програми соціально-економічного розвитку міста на поточний рік, плану діяльності міськради. Свої пропозиції і побажання депутати висловлювали і у розділі «Різне». Віра Вернегор очолює створену розпорядженням міського голови тимчасову робочу групу з виділення земельних ділянок учасникам АТО. Від них та членів їх сімей вже надійшло понад 400 заяв. Робоча група провела вже 3 засідання. Комісія було прийнято рішення виділити одразу ділянки сім'ям загиблих, потім пораненим і потім остальним учасникам АТО. Законом передбачається надання ділянки до 10 соток для будівництва житла. На сьогодні я хочу довести до вас, що ми є пропозиції по 200 ділянкам в різних районах міста. В четвер на робочій групі ми будемо голосувати за виділення вже 5 таких земельних ділянок – це сім'ям загиблих. Віра Вернегор виконала прохання родичів військовослужбовців 40-го батальйону і передала подяку міському голові Кривого Рогу за сприяння у виведенні бійців з тактичного оточення у Дебальцевому, наданні транспорту для доставки їх до Кривого Рогу, а також повернення додому полонених. Юрій Григорійович, я хочу передати просьбу деяких сімей, які просили мене як депутата передать слова благодарности за то, что когда ребят взяли в плен, мэр Вилку обращался в министерство по поводу того, чтобы действительно и вывести, и освободить. Я хочу обратиться ко всем депутатам, ко всем. Давайте діяти разом. Давайте візьмем под своє крило цих людей, тому що дійсно вони герої. Пропозицію Віри Вернегор об'єднати зусилля депутатів та усієї громади заради допомоги нашим бійцям підтримав депутатський корпус. На засіданні депутати голосували руками. Електронна система «Рада» не працює. Її вивели з ладу пікетувальники, котрі протягом майже 3 тижнів займали сесійний зал. Сьогодні всі депутати і всі присутні бачать, як нам незручно працювати, тому що система «Рада», яка належить громаді, була виведена зі строю. Я чого хочу звернути увагу на це питання? Тому що одні хлопці в АТО, інші їм допомагають, інші працюють на підприємствах, підтримують економіку
дуже шаткому країні, а інші це все руйнує. Так я хочу, щоб наша громада знала, що от сьогодні ми не можемо працювати нормально, тому що система рада зломана. Ігор, ще звертаюсь до вас і прошу вас, щоб ви проінформували депутатів і керівників правоохоронних органів, які збитки причинені міській раді і громаді. І хочу звернутися до керівників правоохоронних органів з проханням притягнути до відповідальності тих, хто це скоїв. Ця пропозиція Юрія Іванова також була схвально сприйнята депутатами. На традиційній прес-конференції міського голови одразу по завершенні пленарного засідання сесії зібралися провідні криворізькі медійники. З перших вуст дізнавалися про ситуацію в місті, фінансове забезпечення бюджетних закладів, про допомогу військовим та переселенцям. На зустрічі з журналістами міський голова окреслив питання, які потребують особливої уваги у складний для міста і держави час. Головне – це зберегти наявні ресурси, щоб працювали наші міські комунальні служби. Мешканці отримували послуги на належному рівні. Але це важко зробити, такі, на жаль, реалії. Тема воєнних дій, підтримки бійців, які захищають єдність країни та сімей загиблих, не втрачає актуальності. В зоні АТО місто вже втратило 70 своїх синів. Ми, безумовно, не залишаємо сам на сам в горі родини наших солдат. Опікуємося, і було прийнято рішення міської ради по 100 тисяч сім'ям видавати. Уже таку поміч отримали 52 сім'ї. У поточному році у 5 разів збільшені виплати на оздоровлення поранених. 76 бійців вже отримали по 5 тисяч гривень. Готуються відповідні рішення ще на майже 50 військовослужбовців. Подією для усього міста стало повернення земляків бійців 40-го мотопіхотного батальйону. Зразу вже направили туди транспорт, привезли сюди і накормили. Те, що можемо, ми все робимо. Продовжуючи тему допомоги військовослужбовцям, мер розповів про виділення земельних ділянок для учасників АТО та їхніх родин. На цій сесії депутати ухвалили рішення про надання в безоплатне користування громадської організації Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО приміщення у центральному міському районі. Надається допомога і сім'ям переселенців. 20 лютого в Терновському районі ми разом із генеральним консулом Німеччини, з представниками і області, з представниками Міністерства по надзвичайним ситуаціям, всі відкрили містечко для переселенців на 430 місць. У нас там вже є бажаючі, і вже ми починаємо заселяти це 134 сім'ї, 320 5 чоловік. У них виникає питання, скільки це буде коштувати для кожного. Ну, в місяць ми порахували 96 гривень. Це без урахування вартості електроенергії. І ми, і обласна адміністрація, і ДТЕК Обленерго, ми зараз звернулися до комісії по регулюванню цін, все, щоб або не платили за електроенергію ці переселенці, ці містечка, або зробили мінімально. Разом з Обленерго займаємося ці питання. Рішення нинішньої сесії стосувалося і змін до міського бюджету. Це пов'язано із обсягами міжбюджетних трансферів, підтримки діяльності ДЮСШ, дитячого оздоровлення у літній період, заходів з енергозбереження. Юрій Вілкул також розповів про презентацію міського досвіду з управління житлом на міжнародній конференції з реформування житлового господарства, де його визнано кращим в Україні. Основа такого успіху – це підтримка у місті співвласників багатоквартирних будинків. Ми і на цей рік, на 15-й рік, 10 мільйонів виділяємо на створення ОСББ, на те, щоб наші громадяни дійсно, як у всьому світі, як у Європі, переходили на те, що вони опікуються своїми будинками, своїми проблемами. І те, що ми їм допомагаємо, не кинули їх на призволяще. На завершенні прес-конференції міський голова спростував розповсюджені у соціальних мережах чутки про те, що у тисячці військовослужбовців погано годують. Зараз у цьому закладі лікують 130 бійців, 45 з яких мають поранення. Лікуються вони нормально, харчуються вони нормально. Важко ребятам, і я вам чесно скажу, вони не хочуть нічого казати на пресу.
Ми ж спеціально привезли, щоб їх домашній уют создати. Вони могли в Харкові знаходитися, як вони знаходилися. Вони в інших містах могли знаходитися, як вони знаходилися. Ми спеціально, скора допомога, машини, щоб тут, щоб домашні. І якщо ті, які можуть, так може, там вже некоторі там, на суботу, воскресенье, врачи, якщо вони такі, так і домой відпускають, і друге, і третє. Ну, дом лечить. Наостанок міський голова додав, що рішенням сесії міськради на вирішення життєво важливих для мешканців міста питань із міського бюджету додатково буде спрямовано майже 22 мільйони гривень. Військовий вишкіл і тактичну підготовку пройшли криворізькі підрозділи Національної гвардії. Наші журналісти стали свідками завершення навчальних стрільб, що проходили на полігоні 17-ї танкової бригади. Завершилися тактичні навчання криворізьких підрозділів Національної гвардії України. Військова частина 3011, 3036 та інші підрозділи Центрального територіального об'єднання протягом трьох днів удосконалювали свої навички на території полігону 17-ї танкової бригади. На стрільбищі лунали постріли зенітних, ракетних установок, артилерійської зброї. Наші співрозмовники коротко підсумовують – нормативи виконані. Оружие готово. Техніка готова, люди обучені, практично виконані всі упражнення стрільб. Ми готові виконувати бойову задачу в будь-якому регіоні. Зокрема, в об'єктив наших камер потрапили кадри роботи бійців зі спареною 23-мм зенітною установкою. Цель поражена! Ця спарена зенітна установка призначена для пораження воздушних цілей. В нових реаліях вона також використовується як крупнокаліберний пулемет для пораження легкобронированої техніки, а також живої сили противника. Сьогодні у нас були бойові стрільби по воздушним і по наземним цілям. За словами заступника начальника Центрального територіального об'єднання Національної гвардії України Олександра Гулякова, бійці напрацьовували злагодженість дій в умовах бойової стрільби. Каже, рівнем військових навичок, як і моральним духом бійців залишився задоволений. Личний состав показав хороші результати. Расчети готові виконати будь-яку задачу, которую будет ставить командование. Раз над небом Украины летают чужие самолеты, они должны быть сбиты. Раз по земле ходят чужие солдаты, они будут уничтожены. Национальная гвардия Украины с этой задачей справится. У міському штабі допомоги військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО, новий керівник. Відтепер його очолює перший заступник міського голови Олександр Фіщенко. На черговому засіданні штабу 26 лютого обговорювали питання соціального захисту військових та їхніх сімей, надання медичної допомоги бійцям, забезпечення криворізьких військових усім необхідним. Засідання міського штабу допомоги військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО, розпочалось хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих криворізьких бійців. Проводив засідання новий голова штабу, перший заступник міського голови Олександр Фіщенко. Оновився і склад штабу. Його поповнили заступник міського голови Андрій Полтавець та депутат міськради Віра Вернегор. Соціальний захист військових, які несуть службу у зоні АТО і членів їхніх сімей, був однією з головних тем засідання. За інформацією міського управління праці та соцзахисту населення, міжгалузева комплексна програма підтримки цієї категорії криворізьків прийнята торік з ініціативи міського голови дала можливість реалізувати чимало заходів із соціальної підтримки воїнів АТО. Ця програма передбачала надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих у розмірі 100 тисяч гривень. Ми були перші в Україні, які надавали допомогу за ініціативи Юрія Григорійовича Вілкула і підтримки депутатського корпусу. Ця допомога виплачувалася сім'ям загиблих, починаючи з минулого року. Всі сім'ї загиблих отримали таку допомогу. Надавалася матеріальна допомога на проведення поминальних обідів і поховання, тобто сім'ї, які втратили годувальника, не понесли жодної втрати фінансової за проведення поховання і проведення поминальних обідів. Здійснювалися перевозки тіл загиблих за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, діти військовослужбовців, які проходили службу і проходять службу в зоні АТО, безкоштовно харчувалися в школі, в дитячих закладах і були оздоровлені.
Всі ці виплати здійснюватимуться і в поточному році. Запроваджені і додаткові. Це відшкодування з міського бюджету 50% коштів за оплату комунальних послуг. Минулому році допомога на лікування надавалася у сумі 1000 гривень. Таку допомогу отримали 68 чоловік у 2014 році. В цьому році розмір допомоги значно зріс. Підтримали збільшення цієї допомоги наш депутатський корпус. Виплата на сьогоднішній день складає 5 тисяч гривень. Криворізьким підрозділам, які перебувають у зоні АТО, суттєву допомогу надає громадське формування «Криворізька муніципальна гвардія». Перше – це запасні частини і приналежності к автомобільної бронетанкової техніки. Второе – имущество жизнеобеспечения, печки, умывальники, которые необходимо было в окопах. Третье – это всем известное вещевое имущество. Большие объемы были переданы зимнего обмундирования, теплого обмундирования, носки и необходимые вещи для наших военнослужащих. Четвертое – это продукты питания. Пятое – школьные детские подарки. Шестое – направлення роботи – це медикаменти. Зараз співробітники муніципальної гвардії займаються відновленням медичного автомобіля, який буде відправлений для потреб 1-го механізованого батальйону 17-ї танкової бригади. Свій внесок у цю роботу зробив колектив міського цирку. Передав 8 тисяч гривень на ремонт техніки та придбання запчастин. Гвардійці вже відправили нашим танкістам 2 автомобілі підвищеної прохідності. Придбали пальне для заправки 4 автобусів, які привезли до Кривого Рогу бійців 40-го батальйону. В обох випадках суттєву фінансову допомогу надали народні депутати Андрій Гальченко та Костянтин Павлов. Разом з підприємством «Кривбаспромводопостачання» муніципальна гвардія збирає необхідні речі для бійців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Відзначили і ефективну роботу Міжнародного благодійного фонду «ЩИТ-2014». Відправили в зону АТО для наших воєнослужащих зимних костюмів, утеплених 246 комплектів, резинових костюмів 24 комплекти, ботинки зимні з високими берцями 238 пар, нательне тепле бельо 266 комплектів, перчаток шерстяних 221 комплект, генератор бензинових 6 штук, а взагалі от і в прошлом році, якщо учитувати, більше 20 генераторів відправили бензинових і дизельних. Бензопил 3 штуки, аккумуляторов 5 штук, автошин в цілому різного діаметра 14 штук, фонарей 30 штук. Чи на найбільше часу учасники засідання приділили темам допомоги пораненим військовослужбовцям. За словами заступника міського голови Костянтина Бєлікова, місто запропонувало криворізьким бійцям лікуватися та проходити реабілітацію не тільки у базових військово-лікувальних закладах, а й в криворізьких лікарнях. Адже вдома і рідні стіни допомагають. Базова лікарня є тисячокочна лікарня. В зависимості від характеру травм, отримання увечі, або ж, допустимо, ранення, оказывается необходима медицинская помощь, и по месту жительства мы понимаем, что человек, который призван с Ингульца, ему нет необходимости ездить в Тысячку, в семья, есть 17-я больница, где при медицинских показателях мы можем обеспечить нормальное, так скажем, лечение, оздоровление. На цей час у лікарнях міста на лікуванні та реабілітації перебувають 130 військових із зони АТО. Медицинская помощь военнослужащим, которые прибыли из зоны действия АТО, оказывается во всех лечебных учреждениях города Кривой Рог. По состоянию на 26 февраля в лечебно-профилактических учреждениях города находится 130 военнослужащих. Стационарное лечение получает 96 из них, что составляет 73%. Раненых 28, что составляет 29%. Амбулаторное лечение получает 35 военнослужащих, из которых 9 раненых, что составляет 25%. Все лечение и питание категория этих военнослужащих получает за бюджетные деньги лечебно-профилактических учреждений. За час роботи міського штабу було закуплено медичних препаратів, ліків та перев'язочних матеріалів на майже 170 тисяч гривень. Говорили на засіданні про можливість відвідування наших бійців у лікарнях. Часто громадські активісти нарікають на те, що їх не пускають у відділення, де перебувають бійці. Олександр Фіщенка вважає цю ситуацію вкрай делікатною, радить не гарячкувати. Я вважаю це возможным при условии, чтобы мы не создавали дискомфорт вокруг их посещения. Допустим, если вы, как начальник управления, из общественности, кто посчитает нужным, и проработать, предварительно узнать, что, уважаемые, мы хотим прийти, там общественность хочет поинтересоваться. Если они не будут возражать, то мы можем принять такое решение.
Йшлося на засіданні про оперативне і, головне, ефективне реагування на заявки наших військових, які перебувають в АТО чи готуються до ротації. На це немає жодних нарікань. Натомість звучали пропозиції систематизувати волонтерські групи та про включення представників Кривого Рогу до спостерігачів у Міністерстві оборони України. З волонтерів набрана група, яка займається снабженням військових частин. Наше місце, воно унікальне. У нас танкова бригада і частина 3011. Тобто я вважаю, що це обов'язок, щоб наш представник від нашого штабу, від нашого місця був у Міністерстві оборони України. І це реально. На завершення зустрічі Олександр Фіщенка зробив акцент на тому, що жодні дії як міського штабу, так і громадських організацій не повинні мати політичного забарвлення. Адже робота усіх спрямована не на піар, а на загальну перемогу. На цьому тижні відбулось чергове засідання тимчасової робочої групи з розгляду заяв учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих бійців на отримання земельних ділянок. Подробиці далі. Більше 400 заяв від учасників АТО та від родин загиблих бійців має розглянути тимчасова робоча група перед тим, як депутати міськради вирішать, кому і де виділити земельну ділянку. У складі відповідної групи – депутати, юристи, правоохоронці, представники громадськості. Тому прозорість цього процесу гарантована, каже її голова, депутат міськради Віра Вернегор. Робочої групи на попередньому засіданні було це проголосовано щодо розподілу земельних ділянок. В першу чергу у нас отримують сім'ї загиблих, потім поранені, ну і потім остальні учасники. Земельні ділянки є площею до 10 соток. Тобі ж це передбачено законодавством України. Після попереднього засідання групи всі заявники мали змогу на власні очі побачити місце розташування запропонованої ділянки. До 26 лютого вони визначилися, задовольняє вона їх чи ні. Я вже був тут на зібранні, предварительно вже показали, де нарізані участки, поїхали, посмотрели. В районі 129-м там є по вулиці Кропивницького, там поїхав, посмотрел. Відтак, станом на 26 лютого 9 земельних ділянок із 200 вже розподілені. Та це лише початок. Члени тимчасової робочої групи сподіваються, що до березневої сесії міськради всі наявні ділянки знайдуть своїх господарів. Крапка цієї справи буде за депутатами, які ухвалять остаточне рішення з надання криворізьким бійцям АТО земельних ділянок. Питання цивільного захисту населення у четвер обговорювали учасники наради, що пройшла у виконкомі міської ради. З подробицями Валерій Кожухар. Підсумки роботи з реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення на території Кривого Рогу за минулий рік та завдання рятувальників на поточний рік. Такі питання обговорювались на нараді керівного складу міської ланки Державної служби з надзвичайних ситуацій у виконкомі міської ради. Її провів міський голова Юрій Вілкул. Він охарактеризував минулий рік з точки зору готовності відповідних служб і міської промислової та інженерної інфраструктури до протидії надзвичайним ситуаціям як плідний. Система цивільного захисту міста Кривого Рога працювала належним чином, і ми могли виконати всі без винятку покладені на нас обов'язки. Перевірка, яка була у нашому місті у 2014 році, була комплексною і проводилася і міністерством, і головним управлінням нашим в Дніпропетровській області. І це дуже добре, що ми отримали позитивну оцінку в наших всіх справах. Безумовно, спрямовували всі наші дії на виконання завдань, визначених і керівництвом нашої держави, і указах президента. Доповів про роботу, проведену у місті протягом минулого року з оперативного реагування на надзвичайні ситуації та інші загрози міській громаді, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міськради Сергій Жупінас. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку віднесення міст відповідних груп цивільної оборони, місто Кривий Ріг віднесено до першої групи. У 2014 році в місті зафіксована 1201 небезпечна подія. Підрозділами реагування були вчасно ліквідовані з найменшими людськими та матеріальними втратами. Зокрема, було врятовано 24 особи на пожежах та 8 на водоймах міста.
До протидії техногенним і природним загрозам населенню у сенсі надзвичайних ситуацій додалися у минулому і поточному роках ще й виклики непростого для країни часу. Сергій Жупінас доповів, що наразі триває інвентаризація захисних споруд. На сьогодні 68% з них повністю придатні для виконання своїх функцій. Усього вони можуть прийняти понад 40% населення міста. Наразі ведеться робота, щоб збільшити кількість і якість захисних споруд. Планується для потреб укриття людей використовувати паркінги, станції швидкісного трамвая, підвальні приміщення закладів освіти. У Тисячці планується створити укриття з операційним блоком. Зусилля фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій у минулому році були спрямовані на профілактику виникнення надзвичайних ситуацій та на підвищення боєздатності, оперативності і ефективності дій рятувальників при наданні невідкладної допомоги. Ситуація в нашій державі така, що потребує від нас повної віддачі і ще раз переглянути наші плани і подивитися те, що ми повинні виконати в цьому році. За кращу організацію робіт з цивільного захисту населення Юрій Вілкул нагородив іменним годинником голову Жовтневої райради Володимира Коритника. Грамоти отримали кращі рятувальники та фахівці міського управління цивільного захисту. Міський голова закликав керівників усіх рівнів ретельно і відповідально виконувати усі заплановані заходи з організації цивільного захисту населення у поточному році. У Кривому Розі в четвер було презентовано для журналістів україно-ізраїльський недержавний громадський гуманітарний проект «Спаси і сохрани». А вже у п'ятницю парамедики провели перше заняття інтерактивного курсу тренінгу з військово-польової тактичної медицини. Детальніше про це в сюжеті. Гуманітарний проєкт «Спаси і сохрани» став можливим завдяки ініціативі знаного криворізького медика Миколи Виропотвіляна за підтримки благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». В рамках акції наші медики вчитимуться ізраїльському досвіду надання першої невідкладної медичної допомоги у військово-польових умовах. На прес-конференції з нагоди старту проєкту йшлося про його виключну важливість та актуальність. Ми по максимуму постарались привлечь медиків, обслуживающий медичний персонал із со всех секторов полностью, для того, чтобы они потом это на практике могли задействовать. Наши люди разбирали завалы, разминировали заминированные места. Пиротехники наши принимают участие в ликвидации предметов взрывоопасных, которые находят по территории всей страны и которые остались в нашей земле еще буквально с времен Великой Отечественной войны. Поэтому для наших людей такая программа является очень необходимой и очень полезной. Великі надії на ефективність проекту покладає Людмила Козенко, директор медичного коледжу, на базі якого проходитиме тренінг. Здесь очень важно каждое слово поймать, увидеть каждое движение, запомнить и потом использовать в мирных целях для спасения жизней. Надеюсь, что наша встреча не последняя. Я очень надеюсь, что медицинский колледж станет центром в будущем подготовки таких специалистов, усовершенствования и подготовки. Запрошені іноземні викладачі Григорій Тамар, капітан медичної служби армії оборони Ізраїлю в запасі, і Дан Дрорі, старший парамедик ізраїльської армії, розповіли про головні завдання тренінгу. Во-первых, это организационная сторона. То есть мы хотим научить наших украинских коллег, как производится, каким образом структурно производится оказание медицинской помощи до врачебной прежде всего в полевых условиях. Вторая сторона проекта – это аспект профессионально-технический. В этом отношении тут, так сказать, первая скрипка принадлежит моему коллеге Дану, который поможет нашим украинским коллегам владеть передовыми методиками оказания медицинской помощи в экстремальных условиях. Ну и третий аспект, который, безусловно, имеет смысл сейчас затронуть – это аспект етичний і психологічний, який, мені кажеться, не менш важен, ніж предыдущі два. Учасники тренінгу висловлюють тверду готовність приступити до освоєння нових цінних знань. Набуті навички планують застосовувати на практиці, то в зоні АТО, хто в викладацькій роботі. Мені цікаво і необхідно сприймати цю інформацію, особливо учитывая, що її проводять інструктора із Ізраїля. Країни, яка територіальна і структурна
ведения боевых действий у них очень сходны с тем, что происходит у нас сегодня в стране и условиями боевых действий в нашей стране. Для того, чтобы самосовершенствоваться, для того, чтобы совершенствовать свои занятия, для того, чтобы передавать их дальше. Есть возможность пройти такой специализированный курс, уже обязывает к многому. И более того, данный курс реально практично применим. Буду применять их в зоне АТО. Я в городе Мариуполе уже полгода. В этом есть необходимость. И, скажем так, уровень знаний, тот, который имеют медики штатные, в подразделениях, недостаточный. И поэтому эти знания будут широко применимы там. У перший день роботи тренінгу його учасників привітав заступник міського голови Костянтин Бєліков. Я благодарен Миколаю Петровичу и Григорию, всей команде, которая сегодня приехала, чтобы вы эти знания могли использовать не только сами, но и передать своим коллегам, передать тем людям, которые, к сожалению, сегодня находятся там, а не здесь. Вот. И, конечно же, хотелось бы, чтобы это все было только тем. Я хочу пожелать всем вам крепкого здоровья и удачи, и самое главное – мира. Група складається з більш ніж 30 осіб. Переважно це ті, хто надає невідкладну медичну допомогу у військово-польових умовах на сході України. Закордонні викладачі обіцяють, заняття проходитимуть в дуже динамічному режимі. Щодня протягом тижня з 9 ранку до 6 вечора з короткою перервою на обід. В останній день тренінгу учасники складуть екзамен та отримують сертифікати. Попри те, що минулий рік був досить складним, криворізьким медикам таки вдалося впровадити чимало важливих проєктів. Зокрема, одразу у кількох лікувальних закладах міста з'явилося сучасне обладнання. Одним із важливих досягнень фахівці галузі називають проєкт єдиного автоматизованого центру 103, який запрацює у Кривому Розі вже у найближчі місяці. Минулий рік став періодом випробувань для більшості українців. Але попри складне становище країни, криворізькі медики звітують про певні успіхи. Стабілізувалася ситуація із захворюванням на туберкульоз. Порідшили випадки смертності серед немовлят. Знизився рівень онкозахворювань. На станції швидкої медичної допомоги впроваджують новий проект єдиного диспетчерського центру. Лікарі кажуть, завдяки новому діагностичному та терапевтичному обладнанню підвищилась ефективність роботи всієї галузі. За деньги городского бюджета закупили фибробронхоскопический аппарат для диагностики туберкулеза, видеотартоскопическую стойку для проведения эндоскопических операций у туберкулезных больных. Куплен очень дорогой компьютерный томограф. В прошлом году были запущены новое оборудование. Это и компьютерный томограф, и гомотерапевтический аппарат. Были закончены по прошлому году работы на выделенные городом 3,5 миллиона гривен по радиологическому отделению. В конце 2014 года на базе Центра медицины катастроф была введена в строй новая диспетчерская, так называемый единый диспетчерский центр. Этот центр, соответственно, будет обслуживать население всей Днепропетровской области. Только благодаря тому, что все-таки Кривой Рог город является довольно-таки большим. И плюс ко всему мы обслуживаем население еще и 5 близлежащих районов. А в последнее время еще и население города Желтых Вод. Благодаря содействию городских властей было принято решение о создании дублирующего центра, так называемого филиала единого диспетчерского центра, уже на базе оперативного отдела Криворожской станции скорой медицинской помощи. Несмотря на все трудности, основное, безусловно, является то, что лечебно-профилактические учреждения города сумели обеспечить те объемы оказания медицинской помощи, в общем-то, к которому привыкло наше население. Свыше 5,5 миллионов было обращений в течение года за медицинской помощью. Порядка 160 тысяч было оказано стационарная медицинская помощь. Мы ни чуть-чуть не уменьшили объем оперативных вмешательств. Полностью освоили деньги на оказание помощи нашим больным гипертонией по выписке льготных рецептов. Спасибо в первую очередь и скорой помощи, которая ежесуточно оказывает помощь свыше 700-800 вызовов в сутки. Это очень значительная нагрузка, учитывая то, что в середине года из-за того, что лечебное учреждение находилось на областном финансировании,
возникали трудности своевременной оплаты бензина в связи с ростом цены на него. И тут только вмешательство городских властей позволило избежать перебоев в работе этого лечебного учреждения. Сьогодні ж криворізькі медики працюють в нових умовах. З нового року повністю змінилася система фінансування. Тепер кошти на криворізьку медицину надходять зі столиці, тому своєчасність закупівлі медикаментів чи апаратури, так само як і виплата зарплат лікарям, залежить від того, чи в повному обсязі державні кошти надійдуть у місто. Адже на ефективну роботу медичних закладів наразі не вистачає 180 мільйонів гривень. На цьому тижні виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «АрселорМітал Кривий Ріг» Парамжит Калон провів прес-конференцію, на якій йшлося про підсумки роботи підприємства за минулий рік, інвестиційну програму на наступні 5 років, соціальні стандарти АМКР та про співпрацю металургійного підприємства з містом. Це перша прес-конференція Парамжита Калона для місцевих та регіональних ЗМІ з моменту його призначення на посаду виконуючого обов'язки генерального директора ПАТ «АрселорМітал Кривий Ріг». Він зазначив, що масштабна модернізація, яка розпочалась у 2005 році, була спрямована на розбудову сучасного і конкурентноспроможного підприємства. Лише з 2006 по 2013 роки загальна сума інвестицій компанії «АрселорМітал» у розвиток ПАТ «АрселорМітал Кривий Ріг» склала понад 19 мільярдів гривень. Серед найбільших інвестиційних проєктів Парамжит Калон назвав конструкцію об'єктів комплексу коксових батарей номер 3 та 4, капітальний ремонт доменної печі, модернізацію повітряно-розподільної установки кисневого виробництва, а також будівництво машини безперервного лиття заготовок і печі ковша. За словами Парамжита Калона, незважаючи на непросту ситуацію в Україні на світовому ринку сталі, підприємство не збирається відмовлятися від освоєння інвестицій та впровадження довгострокових та нових проєктів, зокрема в питаннях охорони праці, виробництва та екології. У найближчі 5 років компанія «АрселорМітал» планує спрямувати більше 1 мільярда доларів на реалізацію масштабних стратегічних інвестиційних проєктів, у тому числі спровадження природоохоронних заходів. А це капітальний ремонт доменної печі номер 6, встановлення системи пиловугільного вдування у доменній печі номер 9, реконструкція коксових батарей номер 5 і 6, а також аглоцехів та конвертерного цеху із заміною газоочисних установок. За словами Парамжита Калона, реалізація цієї програми дозволить не тільки зберегти, а й підвищити обсяги виробництва продукції. І головне – знизити рівень викидів забруднюючих речовин у повітря. У газоочисні установки ми інвестуємо великі суми, як і в нові коксові батареї. Це дозволить значно покращити екологічну ситуацію в Кривому Розі. Наша головна мета – поступове впровадження нових інновітніх технологій на виробничих об'єктах. Ми маємо бажання, аби підприємство існувало не 5 чи 10, а сотні років. І всі передумови для цього у нас є. Парамжит Калон навів декілька прикладів. Установка пиловугільного вдування на дев'ятці дасть можливість звести до нуля використання природного газу і значно скоротить витрати коксу. Реконструкція доменної печі номер 6 дозволить скоротити викиди забруднюючих речовин в атмосферу на 7 тисяч тонн на рік. Подібних результатів очікують і від реконструкції інших об'єктів. Говорячи про здобутки підприємства у минулому році, Парамжит Калон назвав його відносно успішним. Навіть за від'ємних показників чистого прибутку. Це стало наслідком війни на сході країни та анексії Криму. Якщо раніше підприємство брало вапняк з цих регіонів, то у минулому році довелося шукати інші ринки. Відтак імпортна сировина значно перевищила заплановані витрати на неї. Така ж ситуація з вугіллям і коксом. Їх тепер закуповують за кордоном. Оптимістичніші прогнози на цей рік. Планується, що виробництво кінцевої продукції збільшиться. Немає в планах підприємства і зниження витрат на соціальну сферу. Утримання соціальної інфраструктури, збереження пільг, заходи з охорони праці і розвиток місцевих громад. ПАТ «АрселорМітал Кривий Ріг» щорічно виділяє кошти на благодійні цілі – розвиток освіти, культури та охорону здоров'я у нашому місті. Це закріплено у договорі про соціальну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Тільки у 2010-2013 роках підприємство спрямувало 60 мільйонів гривень у проекти з будівництва, розширення та утримання об'єктів соціальної інфраструктури Кривого Рогу. Торік в різні міські соціальні проекти було інвестовано 15 мільйонів гривень. Дбають на підприємстві про сім'ї, рідні яких загинули в зоні АТО. Зараз у зоні проведення антитерористичної операції перебуває більше 300 наших працівників. 13, на жаль, загинули раніше. Наш обов'язок – підтримувати постійно родини цих полеглих на полі битви солдатів. Ми вже виплатили родинам одноразові компенсації і будемо підтримувати їх і надалі. Ми навіть відкрили благодійний фонд підприємства, куди на ці цілі вже перерахували 250 тисяч гривень.
Підприємство тісно співпрацює з національними виробниками. Вантажообіг АМКР складає 17 мільйонів тонн на рік. А це стабільна робота для українських перевізників, залізничників, портовиків, багатьох підрядних організацій. Підприємство відкрите для всіх, сказав Парамжит Калон. У власників компанії є бажання допомагати Кривому Рогу і забезпечувати його мешканців робочими місцями. Ситуацію, що склалася з харчами на продовольчому ринку міста, обговорили у четвер на робочій нараді у виконкомі міськради. Ключовими питаннями були цінова політика та якість продукції на прилавках торговельних мереж. В органів місцевого самоврядування відсутні повноваження щодо регулювання цін на товари. Ось такі наради з керівниками підприємств стосовно недопущення монополізації цін, роз'яснювання роботи серед підприємців-торговельників, а також проведення ярмарків із залученням товаровиробників – це ті заходи, які виконком міськради проводить у межах наданих йому повноважень, аби хоч якимось чином зарадити необґрунтованому здорожчанню основної групи продовольчих товарів у місті. А ситуація останнього тижня в країні довела, що такими заходами втримати ціни неможливо. Я прекрасно понимаю, что ситуация, связанная с импортом, она очень сильно привязана к курсу доллара. Я понимаю так, что цены на топливо являются большой составной частью вообще цены. То есть логистика, доставка товара, перевозка товара от производителя до полки магазина, они сегодня претерпевают изменения в сторону увеличения. Прекрасно понимаю, что в вопросах цены мы знаем, что только 13 видов основных продуктов питания подлежит регулированию торговая наценка. Там от 10 там, до 15% до оптовых цен. Я прошу в этом быть предельно аккуратными. Почему? Потому что задача наша с вами вместе сохранить стабильность в той ситуации, в которой это вообще возможно сегодня сделать. Представники торговельних мереж запевнили, що перебоїв з поставками товарів не передбачається, спекулювати на ситуації не збираються і іншим не дадуть. Для цього запровадили на окремі товари регульований продаж в одні руки. Вопреки ажитажному спросу на продукты питания за последние несколько дней, дефицита товара в данных продуктах в наших магазинах не наблюдается. Брусничка постоянно осуществляет поставки товара в магазин, при этом сохраняя гибкие цены для различных слоев населения. Товары, социальные товары на прилавках наших магазинов присутствуют в полном объеме. Дефицитов товара в настоящее время нет. Місцеві виробники молочних продуктів та хліба запевнили, що мають все для стабільної роботи і допоки є запас сировини, підвищувати вартість виробів не збираються. Але ситуація зміниться, як тільки закупівля борошна і молока здійснюватиметься за новими цінами. Обов'язково прошу, в цій ситуації вся продукція, яка проводиться в місті Кривому Рогу, повинна чітко, безперебійно поступати во всі торгові точки. З метою захисту прав споживачів в умовах різкого зростання цін насамперед на соціально значущі продовольчі товари, виконком міської ради направив звернення до народних депутатів України від Кривого Рогу. В ньому висунуто пропозицію прийняття на законодавчому рівні директив, спрямованих на стабілізацію цінової ситуації на споживчому ринку. Ще одне звернення до Дніпропетровської облдержадміністрації щодо виділення місцевим хлібопекарським підприємствам борошна з Аграрного фонду України. На нараді торгівельникам ще раз нагадали про відповідальність за нечесну підприємницьку практику, порушення законодавства про рекламу та захист прав споживачів. Реклама о скидках цен на продукцию, о продаже должна содержать информацию место проведения акций, начало и окончание скидок на продукцию и о распродаже продукции, а также иметь информацию о соотношении размера скидок к предыдущей цене реализации товаров. Согласно действующего законодательства о защите прав потребителей, запрещена нечестная предпринимательская практика, которая вводит в заблуждение наших покупателей-потребителей и в том числе в отношении цены или, например, способа расчета цены или наличия скидок или других ценовых преимуществ. Окрема увага приділялась якості продукції на полицях супермаркетів, яка буває далека від стандартів. Йшлось про фальсифікацію термінів реалізації, а також переробку чи інші заходи задля покращення зовнішнього вигляду зіпсованого товару. Исполнительною властью делается все для того, щоб підтримувати предпринимательство. І як ви бачите, зборники, які вам видають, для того, щоб изучали, знали рішення, які приймаються. И рубрика здесь написана «Місто»,
довжиною життя. И вот когда, посещая большие предприятия, где в осветленном хорошо помещении, практически в каждом отделе написано «акция», задается вопрос, каким нормативным документом, уважаемые руководители, вы руководствуетесь, реализуя товары, которые имеют просроченный срок реализации? Торговельників спонукали бути свідомими людьми у цей нелегкий період для криворіжців. На цьому тижні переможці конкурсу лідерів учнівського самоврядування з промовистою назвою «Якби мером був я» мали змогу висловити свої ідеї і думки міському голові під час неофіційної зустрічі. У рамках заходів, присвячених відзначенню 10-ї річниці створення міської асоціації дитячих об'єднань загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, у Кривому Розі був проведений конкурс серед лідерів учнівського самоврядування. Назва красномовна «Якби мером був я». Кожен з учасників міг уявити себе очільником рідного міста, висловити свої пропозиції щодо благоустрою, розвитку Кривого Рогу, впровадження нових екологічних і енергозберігаючих проєктів. Особисто для мене цей конкурс дав можливість самореалізуватися, висловити свою громадську думку та показати своє значення у нашому місті. Тобто молодь не повинна залишатися осторонь від прийнятих рішень дорослими. Ідея проведення конкурсу зацікавила багатьох юних криворіжців, котрі оформили свої роботи в формі есе, виступів, звернень, мультимедійних презентацій. Хотів вирішити проблему щодо екології. Для цього я запропонував фондомати. Це такі автомати, які приймають пластикові пляшки в обмін на гроші. У своєму есе я затронув тему дозвілля молоді та підлітків. Запропонував різноманітні шляхи вирішення цієї проблеми. У нашого міста, як і у будь-якого іншого, є певні економічні проблеми, такі як зайнятість та безробіття і транспортні шляхи, транспортне положення, оскільки це пов'язано з великим, досить великою протяжністю нашого міста. Ось. І у мене були деякі шляхи запропоновані щодо покращення їх. 10 учнів було запрошено на зустріч з міським головою Юрієм Вілкулом. Попри юний вік конкурсантів, теми робіт здебільшого серйозні та актуальні, тож і зустріч тривала ледь не втричі довше від запланованого. Цей конкурс має свої перспективи, тому що завжди всі діти, і навіть ми, взрослі, мечтаємо про багато і думаємо. И очень хорошо, что вы участвовали, приняли участие и победили в таком конкурсе. Если бы мэром был я, это и часть смелости, и есть о чем вам подумать. И, наверное, это и то, что вам есть что сказать, и есть о чем вы мечтаете, чтобы было в нашем любимом городе. У невимушеній бесіді з дітьми мер поділився спогадами про своє дитинство і юність, перші кроки у професійній діяльності. Ви всі родились і живете, родились в Кривому Рогу? Чи хтось приїхав? Всі криворожані, корінні? От видите, і я родився в Кривому Рогу. І я всю життя прожив, 4 роки, коли председателем обласного совету прожив в Дніпропетровську, а так всю життя в Кривому Рогу. Родився і живу, і працюю все время в нашому місті. Все нормально. І учився, і в 8-й школі учився, потім 8 класів окончив, пішов працювати токарем на завод горно-шахтного обладнання, комуніст називався, на Гданцевці. 3 роки токарем проработав і окончував школу робочої молодежі. У трудовій біографії мера значне місце займає виробнича і наукова діяльність. Тим же, хто зараз мріє присвятити своє життя рідному місту, Юрій Вілкул побажав упевнено йти до своєї мети. На його думку, деякі з проєктів переможців реально втілити в життя. Розширити співпрацю з молоддю покликана ініціатива міського голови «Нова генерація Кривого Рогу», яка містить 19 різних напрямків. Тож партнерська взаємодія міської влади та учнівської молоді продовжиться. Триватимуть і подібні конкурси, котрі дають змогу лідерам учнівського самоврядування поділитися своїм баченням того, який має бути Кривий Ріг. На знак подальшої дружби діти-лідери подарували міському голові значок міської асоціації дитячих об'єднань та галстук з кольорами рідного міста, який вони носять самі. 83-й річниці створення Дніпропетровської області присвятили свою експозицію майстриня петриківського розпису Вікторія Тимошенко. Персональна виставка автентичного малярства відкрилася на цьому тижні в історико-краєзнавчому музеї.
Міському історико-краєзнавчому музеї відбулося відкриття персональної виставки дніпропетровської майстрині Вікторії Тимошенко під назвою «Відчуй, відкрийся, засвітися сонцем». До експозиції увійшло більше 70 яскравих робіт, старанно розписаних автентичними петриківськими орнаментами. 10 робіт виконано маленькою донечкою майстрині та її мамою, також знаною художницею. Тож виставка стала символом єднання поколінь, передання досвіду та невмирущості народного мистецтва. Створення цієї виставки, воно пов'язане з відродженням українського мистецтва. Але головне, що мистецтво продовжує розвиватися. І Вікторія навчає цьому стародавньому мистецтву нове покоління. Всі присутні на відкритті виставки змогли оцінити глибину кольорів і точність у виконанні орнаментів. Взагалі художниця не обмежується картинами. Вона розписує предмети побуту, навіть будівлі та авто. Особливу увагу майстриня приділяє в своїх роботах самобутнім народним темам. Це святкові та обрядові композиції, родинні сюжети. Петриківський розпис у виконанні Вікторії несе не лише декоративний характер, декотрі роботи вималювані зі знанням стародавньої слов'янської символіки. Так, центральною роботою експозиції стала дерев'яна таріль із зображенням сонця, оточеного трьома казковими птахами. Вона дуже гарно вийшла, ця картина, і виставку я й назвала «Відчуй, відкрийся, засвітися сонцем». Чому так? Тому що це звернення до людей. Зараз такий тяжкий час, кожен ходить засмучений, переживання в кожного всередині. А мені хочеться, щоб приходили люди, дивилися, отримували задоволення, позитив якийсь, і з цією радістю йшли до себе в родину. Петриківські декоративні орнаменти у майстерному виконанні демонструють все духовне багатство і творчу щедрість українців. Кожен поціновувач яскравого народного мистецтва зможе насолодитися роботами Вікторії Тимошенко протягом місяця у історико-краєзнавчому музеї. Така картина тижня, з яким ми прощаємося. Будемо сподіватися, що наступний час намалює яскравими і позитивними фарбами. З вами була Марина Куть. Будьте сильними!